Російські військові намагалися повернути втрачене положення західніше Вербового на Запорізькому напрямку. Втім, успіху не мали. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Втім, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, погодні умови можуть негативно вплинути на контрнаступ. Погодні умови вони тільки можуть додати складнощів як для Сил оборони України, так і для самих російських окупаційних військ. Клін, який був забитий між Вербовим та Роботино. Отже, навіть не тільки Роботине, а більше вже Новопрокопівка. І фактично це просування 50-100 метрів або взагалі не просування протягом доби. Тобто ситуація саме, яка повністю відповідає позиційній війні.